добрий день. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, яка ціль вашої дислокації? А хто нам забороняє знімати? Закон забороняє знімати. Який закон? Норма закону. На яку схиляється? Воєнних, заборонено воєнний стан знімати в лице. У нас війна з 14-го року, хлопці, вони в курсі. Стан війни чому не оголошений у нас в країні? Ви воювали? Ви воювали, я питаю вас ще раз. Ви документи, будь ласка, свої покажіть. Яке має значення? Які підстави? Ви підходите до людей? Ви хто такий? Я людина. Я штаб Жанна Андрієвський. Покажіть, будь ласка, документи свої. Заберіть ту камеру. Руки заберіть, руки свої заберіть від мене. Не знімайте. Ви зараз буду реагувати. Визвіть поліцію. Показуйте документи свої. Хлопці, показуйте свої документи. Визвіть поліцію. Викликайте, викликайте. Ми зараз викличемо поліцію. Що ви тут третеся? Третеся? А питанечко? Взагалі так розмовляю. Ви не маєте права знімати на свій телефон. Ви в курсі? Ви хто? Представляйтеся всі. Знімай на телефоні. Представляйтеся всі. Я представився вам, що вам штраф? Покажіть документи, хто ви є, на які підстави ви людям виписуєте поїздки. Я вас документ. Мені подобається контрнаступу, ви хочете... Чекай, хай подивиться. Читайте. Документи мені покажіть свої. Посвідчення чи що ви там маєте? А хто він такий, що ти йому будеш показувати? Я людина, яка проживає в цій державі. За яку, за рахунок якої ви отримуєте зарплату за мої податки, шановні? Трошечки простіше фейс зробіть свій, будь ласка, окей? І давайте, щоб я вас тут не бачив. Визвіть поліцію. Викликайте. Ми зараз слідчу оперативну групу викличемо. Та викликайте, що ти мене пугаєш? Ви курсі, що вас немає взагалі ніде зареєстровано? Це що таке? Народ, подивіться. Міш, Дробовський, головний сержант РПЦК, блядь. А що це за зірочка у нас з серпом і молотом, шановні? У нас ще ніхто не відміняв цю серпа з молотом. А яке ви відношення маєте до хлопців, яким ви повістки виписуєте? Ви бачите, що ви є ОРСР? Шановні, позорище. Ще раз показую. Де за поліцію? Що тобі трудно? Позорище, то є ви. Я? А ну покажіть, розкажіть, чому я позорище. Бо чому ви кажете позорище? Ви подивіться, які документи показує ваш колега, ОРСРовський воєнний квиток. Чому ви значить, що людина виконує свої обов'язки, хто зна скільки років. ОРСРовський квиток? Він дуже багато. Ви в якій країні живете, хлопчики? Ви в якій країні живете? Ви в ОРСР зараз живете? Що ви махаєте головою? Ви в ОРСР зараз живете? Відійдіть себе трошки спокійніше. Я себе спокійно буду. Не нападайте на мене, будь ласка. Я на вас. Перше, відійдіть від мене на півтора метри. Відійдіть від я мене, на вас напав? Відійдіть від я мене на півтора метри. Я стою. Ми зараз порахуємо півтора метри. Де таке прописано, що я маю стосовно вас відійти на півтора метри? Дивіться, хлопці. Соціальна дистанція. Давайте так. Соціальна дистанція. Ви не на так нарвали, все одно. Хлопчики. Ми воювали. Та я мене син загинув під Кременою. Ми це все розуміємо. І за те, що ви займали мене, ви тут срете зараз. Дивіться, в мене вже лишається руки. Лякайте. Дивіться. Без залягав, я сказав, бля. Опана, дуже серйозно. Дивіться, прошу пана. Викликайте. Дивіться. Ніхто вас образити не хоче. Чому в нас в країні то керівництво таке дебільне, бляха? Ані в нас